Віват Градуантам. Цьогоріч близько 300 випускників Острозької академії отримали путівки у доросле життя. Привітати їх цим визначним днем вирішили і ми. Це програма «Віват Академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Залишайтесь з нами цікаво. Ніколи ні в чому, ніколи ні в чому не зрадити честі моєї альма-матер. Обіцяю. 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 Вітаю. Вітаємо всіх наших випускників. Випускник Острозької академії – це висококваліфікований фахівець у своїй галузі, але ж високоморальна людина, світогляд якої формувалися на християнській моралі і на національній ідеї. Випускник Острозької академії – це та молода людина, яка конче зараз потрібна нашій державі. Це та молода людина, яка буде будувати ту державу, про яку ми всі з вами мріємо. Випускник Острозької академії – це майбутній президент, це майбутній прем'єр-міністр, це майбутні міністри, це майбутні керівники селищ, міст, наших областей. Я вже 2 роки працюю на індивідуальному плані, навчаюся. Настільки приємно, що коли ти приходиш на співбесіду до роботодавця, розказуєш йому, ну принаймні це в рівному 100%, до поважних людей підходиш і говориш, я студентка Національного університету Острозька академія, вони дивляться на тебе з такою повагою, і ти дійсно відчуваєш, так, воно є, і це бренд, і його, ну, це величезна вдячність Ігорю Демидовичу, звісно, і всьому-всьому персоналу, всім-всім працівникам Острозької академії. Острозька академія нам дала багато знань, впевненість в собі, спілкування з дуже розумними людьми. Ну, і я за допомогою академії знайшов свою роботу майбутнє, яке буде працювати. Облдержадміністрація, міста Рівне. Ми дуже щасливі, що наша дочка вибрала саме цей вуз, тому що цей вуз найвищого рівня акредитації, вуз, який дає дуже глибокі знання, вуз престижний. Тут дисципліна і порядок, і всі батьки знають, що тут ніхто копійки гроші не бере, а знання дають дуже глибокі. Ми дуже вдячні цій академії. Так, ми дуже вдячні. Ми не помилились, що ми зробили такий вибір. Чи вірите ви в те, що енергія цінної думки може зберігатись віками і не лише в книжках чи у витворах мистецтва, а й таїтись у закутках свого зародження, наділяти усе оточуюче чудодійною аурою мудрості та благословення? Опинившись вперше на древній Острозькій землі, ви це відчуєте – усю силу та благодать віків. А концентрується вона у найдревнішому східноєвропейському осередку освіти та науки – Острозькій академії. Саме тут істинним знанням зароджується українська молода інтелігенція, еліта нації, її сонячне майбутнє. І хоча скоро після виснажливих екзаменів, захисту курсових та дипломних, студентський гамір тут вщухне,
Проте ненадовго. Під час вступної кампанії життя у волинських Афінах знову забурлить. Цікаво, що академія – одна з тих небагатьох вишів, що виступає проти масовості в освітньому процесі. Тут свого студента знають в обличчя і вірять в його потенціал. Кожна країна має свій елітний вуз, де формується еліта, майбутні керівники держави. Ми взяли на себе цю місію, і тому в Острозькій академії ми знаємо кожного студента, принаймні я знаю. Я знаю, кому я вручаю диплом, і я знаю, що ця людина з дипломом Острозької академії – це найвища якість, яка існує зараз в Україні. Стрімкий розвиток особистості та, що найголовніше, знання як потужний фундамент для формування не лише професіоналізму, а й духовності та шляхетності тут надають на 6 факультетах. Найстаріший з них – гуманітарний. Саме з нього виросла академія. Сьогодні тут функціонує кілька кафедр – культурологія, українська філологія, журналістика, літературна творчість, релігіознавство, богослів'я. На факультеті себе реалізують і майбутні акули парата мікрофону, і надзвичайно обдаровані поети, письменники, невгамовні мисливці за пізнанням істини, філософи, релігієзнавці, а також дослідники українського слова та неосяжного мистецтва. Окрім наукової діяльності, факультет нині активно виступає за популяризацію в українському суспільстві предметів духовно-морального спрямування. За цей час проведено десятки конференцій, за цей час підготовлені унікальні в Україні підручники з основ християнської етики для 4, 5, 6, 7 класів. Також взято участь в підготовці програм з основ християнської етики для перших 11 класів. І як підручники, так і програми отримали вперше в Україні гриф Міністерства освіти рекомендована. Крім того, ми готуємо вчителів, проводимо курси. І наші викладачі здійснюють навіть місіонерські такі поїздки по інститутах підвищення кваліфікації, читають лекції на курсах підвищення кваліфікації в інших областях і допомагають не лише в нашій області підготувати відповідних вчителів, а і в інших областях України. А ось у цій науково-дослідній лабораторії когнітивної психології проводять унікальні експерименти та досліджують людську свідомість. Зробити це дозволяє спеціальна комп'ютерна програма, аналогів якій немає в Україні. Єдина людина, що в нашій державі вміє нею користуватись, працює на факультеті політико-інформаційного менеджменту. Це науковий співробітник Вікторія Волошина. Свої знання передає студентству, ті в свою чергу їх засвоюють, яким чином показують на візуальному прикладі символіки факультету. Дошка, вона включає пазли. Пазли, вони символізують на те, наскільки наша пам'ять вона є складною, наскільки наш розум є складним, як ми досліджуємо кожен з таких аспектів. Тут включені графіки, ми включена експериментальна саме основа, наскільки це все важко, і ми досліджуємо на комп'ютерах з використанням різних математичних методів. Тобто це все наука досить складна. Практичне засвоєння теоретичного матеріалу, співпраця з міжнародними вишами і, як результат, перемоги студентів на численних конкурсах та олімпіадах роблять факультет політико-інформаційного менеджменту унікальним, констатує декан. Основний акцент, який ми робимо, як і інші спеціальності в університеті, під час підготовки фахівців – це практичний ухил, максимально практичний ухил. Ми свідомі того, що з академії повинен вийти не лише освічений, добре теоретично підготовлений фахівець, а й людина, яка вже має практичні навички роботи. Тому абсолютно на всіх трьох спеціальностях створені лабораторії, науково-дослідні лабораторії, студентські наукові гуртки, де студенти мають можливість не лише удосконалювати свої наукові навики, навики теоретичної роботи, науково-дослідної роботи, але й здобувають практику. А на цьому факультеті навчаються студенти, котрі щодня розширюють кордони свого сприйняття, з легкістю відкривають для себе різносторонній світ міжнародних цінностей, культури та лінгвістики, зокрема. На факультеті романо-германських мов молодь активно бере участь у світових обмінних програмах. Вони всебічно розвиваються, активно подорожують і, незважаючи на юний вік, мають колосальний досвід та закріплені практикою знання. По-перше, ми маємо контакти з багатьма носіями мови, які приїздять до нас. Зокрема, англійська мова – це більшою мірою канадці. Тобто вони активно залучаються до нас до практичних занять, і таким чином студенти мають можливість почути живу мову. Також неодноразово до нас приїздять і німці, і швейцарці, і студенти самі з задоволенням подорожують до Німеччини, зокрема, за програмою ОПЕА, яка дуже популярна. Я теж там, до речі, побувала, рік прожила недалеко від Гамбурга.
І мушу сказати, що це покращило мою мовну практику, безумовно. Крім того, що стосується французів, то в них налагоджена співпраця з університетом РЕН-2. І вони мають там можливість навчатися за магістерською програмою. А згодом і продовжити навчання, можливо, здобути науковий якийсь ступінь. Тому тут кордонів нема. Ще один самобутній осередок академії, який досліджує історію людства та стосунки країн – це факультет міжнародних відносин. Тут функціонує три кафедри – історії, країнознавства і безпосередньо міжнародних відносин. Золото, срібло і бронзу здобувають студенти на всеукраїнських предметних та наукових олімпіадах. Такі результати державного масштабу свідчать про кваліфіковану підготовку молодих спеціалістів. Цікавляться ними і за кордоном, адже факультет славиться і міжнародною науковою співпрацею. Розповідає декан. Про наших студентів можна було б розповідати довго. У нас є, вони дуже талановитими, дуже здібними. Ну, от один з прикладів. Наші теперішні бакалавранти проходили практику в почесному консульстві Туреччини. Потім їх запросили на роботу в Туреччину. І після цього вони примудрилися ще з'їздити в Канаду. А тепер, вступаючи на магістеріум, вже мають запрошення на роботу. І це, я вважаю, показовий результат. Власне, ну, я назвала один приклад, але таких прикладів є досить багато. Про свої глибокі знання, відповідно й конкурентноспроможність на ринку праці з впевненістю розповідає і магістрант спеціальності країнознавства Вікторія. Звичайно, дехто може сказати, що це якісь голосні слова, але я дійсно можу запевнити вас в тому, що я впевнена в своїх знаннях, що Острозька академія, мій університет і мій факультет дали мені ті необхідну базу знань, яка є потрібною для працедавців. На економічному факультеті готують студентів за спеціальностями, які входять у топ-п'ятірку найпопулярніших за рейтингом Міжнародної організації праці. Фінанси та кредит, економічна кібернетика, облік та аудит. І попри величезну конкуренцію в цих спеціальностей, а саме на одне робоче місце понад 100 осіб, випускники саме цього факультету завжди користуються попитом у роботодавців. Секрет успіху нашого полягає в тому, що це вдало побудовані професійні програми, і впродовж 4 років студенти мають опанувати вільно саме іноземну мову. Тобто ми є двомовний вуз, і студенти володіють вільно як українською, так і англійською мовою. І безперечно, що ми знаємо, що низка підприємств в Україні функціонують із 100% іноземними інвестиціями, і для бухгалтерів, як і для фінансистів. Дуже зачасту тут потрібне знання іноземної мови. Інститут права імені Іонікія Малиновського – це ще одна невід'ємна складова Острозької академії. Саме тут постійно вивчають та запроваджують новітні технології, методи навчально-виховного процесу, закріплюють базу міжнародного співробітництва. Цікаво, що понад 95% випускників інституту працевлаштовані за фахом. Це і правоохоронні, судові органи, митної та податкової служб, юстиції та інше. Зараз юристів готують практично всі. Всі вузи, починаючи від сільськогосподарських вузів і технікумів і коледжів. Специфіка наших випускників в тому, що вони є більш конкурентоздатними на ринку праці. Ну, власне, це завдячуючи підготовці, системі підготовки в академії загалом, коли значна увага приділяється англійській мові, а зараз юрист, який знає англійську мову, це вже не просто юрист, який працює в Україні, а це юрист, який може застосувати свої знання за кордоном. Ексклюзивно свої настанови та поради дають абітурієнтам студенти Острозької академії. Кажуть, головне, будьте впевнені у своїх силах, нічого не бійтесь і прислухайтесь до своїх істинних бажань та мрій. Я бажаю вам наснаги, терпіння саме головне, і не роздумуйте, вступайте в Острозьку академію, навіть не думайте. Порівняно з іншими вузами тут дійсно немає корупції, це перше таке для абітурієнтів. І взагалі, ну, трошки важке з навчанням, реально. Порівняно зі школою, то набагато важче, але тут цікаво зато, весело, тут всі дружні, тебе ніхто тут не принижує. Просто живеш і вчись, і для своє задоволення. Атмосфера така, ректор так зводить, що навчання, що нам тут класно, хоча й важко.
Ось така вона, осяяна Божим благословенням, Острозька академія. Місце, де матеріалізуються всі благородні наміри та цілі. Колиска зародження української науки в поєднанні з духовною силою, шляхетністю та вірою. Тут завжди, коли зустрічають гостей, попереджують. Той, хто хоч раз зануриться в атмосферу благодаті і відчує дух високої матерії думки, навіки захворіє академією і захоче повертатись сюди знову і знову, аби торкнутися таємниць вічної істини. Що ж, випускників привітали, академії помандрували, час нам прощатись. Побачимось з вами вже восени в самому епіцентрі зародження української молодої інтелігенції Острозької академії. Влітку не лінуйтесь, працюйте над своїм розвитком та духовним збагаченням, адже ви варті кращого. Дякую, що були з нами. На все добре!